Цього хлопчика звуть Ванько Еврико. Його наукові відкриття наробили багато галасу, через що деякі журналісти називали Ванька вундеркіндом. Але це неправда, адже Ванько – звичайний хлопчина. Він любить гратися, вміє дружити, йому подобаються казки, і, можливо, саме віра у чари допомагає йому творити дива наяву. Якось Ванькові подарували набір юного хіміка. Хлопчик знайшов у коробці колби, пробірки і пакетики з реактивами. Хімію він іще не вивчав, тому нічого не завадило йому робити великі відкриття. Наприклад, створити штучну живу істоту. Він зібрав усі речовини, з яких складається людина, у велику колбу і вирішив усе це перемішати. Науковою мовою це називається синтез. В результаті мала б народитися людина розумна. Перший результат просто приголомшив юного дослідника. З горлишка колби в диму та полум'ї виповзав невеличкий динозавр. «Киш! Киш!» – закричав на нього Ванько та заштовхав чудовисько назад у колбу. Експеримент довелося повторити. Але він завершився невдало. З колби виліз троглодит найлютішого вигляду. Ванько миттєво припинив експеримент, і незваний гість випав у осад. «Мабуть, суміш замішана надто густо», – здогадався Еврико, і під'єднав до колби балончик із газом. І от суміш завирувала у третій раз, і назовні вилетіла хмарка, схожа на повітряну кульку. «Добрий день, татусю!» – заволала вона. «Еврика!» – вигукнув Ванько Еврико. «Газоподібна жива істота! Це щось новеньке!» Ванько пояснив новонародженому, що ніякий він йому не татусь, а скоріше приятель. І тут же придумав своєму створінню ім'я – Газик. Ванько і Газик вийшли прогулятися по парку. Газик розважався як дитина, ганяв з величезною швидкістю, міняв колір і запах, піднімав усякі важкі речі. Ванько зрозумів, що цей розум із пробірки має властивості усіх газів. Відтоді Газик скрізь невидимо супроводжував Ванька і, якщо було треба, приходив на допомогу. Саме такий випадок трапився вже наступного дня. Біля школи на Ванька чекав його давній заздрісник – Семен Конфузов. «Гей, ботаніку, чого не вітаєшся?» – почав задиратися Семен. «От як зараз зроблю тобі боляче!» Як відомо, зухвалість у науці подібна відвазі у бою, тож Ванько сміливо зробив крок назустріч своєму кривдникові. Але не встигли суперники почати бійку, як між ними сунувся невидимий Газик. І за мить густа хмара туману огорнула забіяку. Він розмахував кулаками і навіть у когось влучив. Туман розвіявся так само раптово, як і з'явився. Семен із подивом побачив перед собою здоровенного чергового старшокласника, що притулив долоню до свого підбитого ока. Наступного ранку друзі зіткнулися із складнішим випробуванням. По радіо оголосили, що з міського зоопарку втік тигр. Неприборканий хижак запросто розгулював вулицями. Заняття у школах скасували. Життя в місті завмерло. І тільки Ванько Евриков безстрашно вийшов на вулицю у супроводженні вірного Газика. «Я відчуваю у собі ще одну рідкісну властивість – нюх, як у собаки!» – вигукнув Газик і негайно узяв слід. Друзі знайшли хижака у парку, у кіоску «Морозиво». Тигр доїдав третю коробку ескімо. Ванько з Газиком порадилися і придумали хитромудрий план – перехоплення. Цього разу Газик перетворився на веселющий газ і просочився у напівпрочинені двері. Тигр вдихнув і почав хіхотіти. Потім зареготав, потім почав гикати, остаточно знесиливши від сміху.
Тоді Ванько узяв його за вухо та відвів назад до зоопарку. І знову всі газети розповідали про Ванька Еврикова. А Семен Конфузов зовсім закинув навчання. Він ламав голову, якби помститися юному винахідникові. І таки придумав. Наближався чемпіонат школи з футболу. І Семен, капітан команди свого класу, викреслив Ванька Еврикова з переліку гравців. Але під час одного з тренувань Ванько все ж таки прийшов на поле з новеньким м'ячем у руках. «Тут надто темно», – бубонів Газик усередині м'яча. «Можу сплутати свої ворота з воротами противника». «Не хвилюйся, я тебе направлятиму», – заспокоїв його Ванько. А капітан Конфузов, що стояв на воротах, глумливо зауважив. «О, наш геній у трусиках прийшов!» Ванько спокійно поставив м'яч на 11-метровій позначці, розбігся і... Слід віддати належне майстерності Семена Конфузова, капітана команди. Він спіймав м'яча. Але тут сталося неймовірне. М'яч і не думав зупинятися. Він порвав сітку воріт і миттєво уніс капітана за обрій. Усі так і застигли з роззявленими ротами. І невідомо, скільки б ще тривало заціпеніння, але тут у небі з'явився зниклий Семен. Він сидів верхи на м'ячі, як Мюнхгаузен на ядрі, і мчав із протилежного боку, прямісінько у свої ворота з подраною сіткою. Приземлення, на щастя, було м'яким. Його підхопив на руки Ванько Евриков. «Здається, я облетів навколо світу», – прошепотів Конфузов. «Ясна річ, йому ніхто не повірив, окрім Ванька та Газика». Після тренувань хлопці вирушили усі разом піти до парку. Ванько випустив Газика з м'яча та відправив додому. Але хіба може всидіти у чотирьох стінах таке рухливе дитя? У парку була парашутна вишка. Семен Конфузов вже оговтався після своєї надзвичайної подорожі і знов почав задирати Ванька. «А слабо тобі стрибнути з вишки?» Не кажучи ні слова, Ванько поліз на вишку, пристебнув лямки парашута, глибоко вдихнув і... стрибнув. Але полетів не вниз, а вгору, під самісінькі хмари. Ванько задер голову, так і є. Під шатром парашута пурхав Газик, дуже задоволений своєю витівкою. Очевидці потім підтверджували, що чули в небі два хлоп'ячі голоси, що відчайдушно сперечалися. Це винахідник проганяв додому свій винахід. Нарешті Газик опустив парашут. Ванько летів тепер не з невеличкої вишки, а зі страшенної висоти. Точність приземлення була дивовижною. Семен Конфузов ледве встиг відскочити вбік. З того часу навіть Семен Конфузов не наважується задирати Ванька, а однокласники звуть його чемпіоном. І це, повірте, йому дуже приємно. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.